хочемо подякувати Солом'янським котикам за величезну кількість, просто сотні гелів для душа, гігієну, яку ви передали нам, а ми веземо на фронт. Вітання від Київ Дефендерс, вдячні нашому дружному фронту. Вже сьогодні це у нас в Києві, посилиться в наш бус, відправляється на лінію фронту. І завтра має бути у наших чудових бійців Слов'янської командування. Дякуємо за вашу допомогу, разом переможемо. Друзі, завдяки класному фінському вантажу протеїну, який відправила нам українська діаспора, нам вдалося зробити чергову партію класних снеків. Це поїде на лінію східного фронту до наших бійців. Це дуже корисна штука, поживник.